Поважати особливості свого народу та терпляче ставитися до обрядів і самобутності усього людства – до цього закликає Організація Об'єднаних Націй. Тож у Всесвітній день толерантності усі народи визнаються рівними та виражають одне одному взаємоповагу. Чоловік має право на інші взгляди. Вот. К этому относиться терпеливо и толерантно. Я считаю, что это очень актуально сейчас. В універсальній читальній залі дитячої бібліотеки до Дня толерантності організували просвітницький захід для підростаючого покоління. Годину спілкування «Перемагай зло добром». Ви сьогодні вже говорили про те, що таке толерантність. Як кожен з вас розуміє толерантність своїми словами? Що таке толерантність в вашому розумінні? Слово таке – толерантність. Терпіть. Терпіння, терпімость к чому? К чоловіку. К характеру других людей. Вот. Характеру, да, у кожного з нас різні черти характеру, да? Толерантність потрібно закладати у розум дітей якомога раніше, так вважають організатори заходу. Саме тому проводять подібні живі спілкування з учнями кожного року. Управління юстиції вже не перший рік співпрацює з бібліотечною системою для дітей. Встреч у нас проводиться дуже багато. Як ви знаєте, в бібліотечній системі більше 18 філіалів по місту. Кожен філіал ми стараємося не обійти своїм вниманням. Нас приглашають, у нас как бы, вже налажені зв'язки, возраст дітей, з якими ми общаємося, теж самий різний, ну і теми теж самі різні. Тож цього дня організатори години спілкування «Перемагай зло добром» зробили нехай маленький, але крок до толерантного відношення і рівності в українському суспільстві. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти».